Головний лікар Хмельницького перинатального центру показує новеньке відділення допоміжних репродуктивних технологій. Сучасне обладнання допомагатиме безплідному подружжю відчути радість батьківства. До слова, нині в обласному центрі лише на обліку перебуває близько 300 таких пар. Відбирається активна фракція сперматозоїдів, додатково вони ще активуються, відбирається морфологічно правильної форми, які є мають сформовану ДНК для того, щоб досягти максимального результату. Коли ембріон гарно розвивається, слідуюча маніпуляція, це називається ембріотрансфер, тобто ембріон ми підсаджуємо у підготовлену порожнину матки і там вже в дальнішому розвивається вагітність. Нині відділ працює не на повну потужність. Поки що тут можна лише обстежитись. Та вже зараз медики стверджують, послуга ЕКЗ тут буде значно дешевшою, ніж у приватних клініках, бо робота відділення частково фінансуватиметься з міської скарбниці. Пацієнти оплачуватимуть лише розхідні матеріали. Ймовірно, трохи дорожчим цей сервіс буде для немісцевих жителів. Думаю, що 12-15 до 20 тисяч. Тому що не включена ні робота, ні оплата праці, нічого не включено. Тільки розходні матеріали, медикаменти. Це буде значно дешевше. Приватна клініка, сьогодні їдуть, вони говорять про 50-60 тисяч стартових. А коли проходять обстеження і все остальне, то це виходить 100 тисяч. А повний цикл штучного запліднення у Хмельницькому міському перинатальному центрі почнуть проводити вже в жовтні. Тетяна Присикар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.